Друзі, вітаю всім. Доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим силам оборони, смерті російським окупантам. Розпочинаємо новий ефірний день і ранок у студії 24-го каналу. З вами Андрій Дрозда. І далі говоримо про таке. У Києві у нас була безсонна ніч через атаку шахедів по Україні. І Тернопіль атакували ці російські дрони «Камікадзе». Внаслідок цієї атаки немає електроенергії в деяких районах міста, немає центрального водопостачання. Власне, про ситуацію в Тернополі теж сьогодні детальніше будемо говорити. Згодом очікуємо включення із цього українського міста. Ну і у Білому домі тим часом офіційно вчора вперше повідомили, підтвердили про те, що Україна має дозвіл на удари далекобійними ракетами «Атакамс» по Росії. І якраз про цю політику, нову політику Білого дому будемо говорити теж в деталях сьогодні, тим паче, що інший наш західний союзник, Велика Британія, як виявилося останніми днями і тижнями, терміново і додатково передає Україні десятки ракет «Шторм Шедов». Загальні на кількість цих додатково наданих Україні крилатих ракет невідома, але публікації є із посиланням на джерела в уряді у Лондоні з боку місцевих газет і з місцевих медіа. КНДР тим часом розширює виробництво ракет, якими Росія обстрілює Україну. Значна частина балістики, яку Росія випускає по наших містах, це якраз виробництво КНДР. Отже, далі говоримо про ці та інші важливі події дня. Власне, біля Києва було знищено понад 10 дронів, які загрожували столиці. Йде мова про дрони камікадзе типу «Шахет». Повідомляє про це Київська міська військова адміністрація сьогодні, власне, зранку 26 листопада. І якраз у повідомленні від голови КМВА Сергія Попка є інформація про те, що росіяни атакували багато годин сьогодні вночі столицю, Київ. Зокрема, у столиці повітряна тривога тривала приблизно 5 годин, аж понад 5 годин. Тобто, фактично, безсонна ніч була у нас в Києві через шахеди, через шахедну атаку. Але силами протиповітряної оборони вдалося збити понад десяток дронів, які загрожували столиці. Власне, збивали і над Києвом, і на підльоті до столиці. Точні дані вже від повітряних сил ми повідомимо трохи згодом, оскільки в нас ще до ранку тривала ліквідація цих шахедів у повітряному просторі України. Особливо довго вони затрималися на заході України. Зокрема, йде мова про Хмельницьку, Тернопільську, Рівненську області, де шахеди кружляли найдовше. Ну, власне, зараз ми бачимо, що очистилася карта повітряних тривог, усюди прозвучали відбої. Тобто, фактично, вже цю роботу із знищення шахедів виконано, але будемо очікувати на звіт від наших повітряних сил. Отже, невідомо також, що росіяни били по Тернополю цими дронами камікадзе, і посеред ночі декілька вибухів пролунало у Тернополі, можливо, частина з них пов'язана із роботою протиповітряної оборони, але є і влучання, очевидно. От якраз місцева обласна військова адміністрація та мер міста Тернополя повідомляють про проблеми, які виникли в зв'язку з пошкодженням енергоінфраструктури або електричної інфраструктури, від якої живеться Тернопіль, в зв'язку з обстрілами і пошкодженнями інфраструктури з'явилися проблеми із курсуванням, зокрема, електричного громадського транспорту. Йде мова про тролейбуси у Тернополі. Замість них на маршрути сьогодні зранку вийдуть автобуси, як повідомляє місцева влада. Також Тернопільводоканал відновлює централізоване водопостачання у місті. І йде мова про низький тиск у мережі через те, що, очевидно, насоси не працюють через відключення електроенергії. Запускають генератори, резервне живлення у місті, аби відновити водопостачання людям якнайшвидше. По теплопостачанню така інформація надходить від мера Тернополя Сергія Надала, що більшість котелень міста у Тернополі функціонують. За потреби їхня робота теж підтримуватиметься генераторами. Щодо освіти, то школи і дитячі садки нібито працюють у звичайному режимі. Така інформація від влади надходить. І ті, в яких немає централізованого постачання якраз електрики, то працюватимуть від генераторів так само. Ну і також оприлюднено адреси пунктів обігріву в Тернополі для тих людей, які мають ними скористатися, в яких, от, власне, є така потреба і необхідність.
Отже, це така коротка інформація із Тернополя. Ще чекаємо на включення власне нашої колеги трохи згодом, аби з'ясувати, як Тернопіль цей ранок зустрічає після нічної атаки власне шахедами, що позначилося і на водопостачанні, і на електропостачанні у місті. Тим часом Україна посилює протиповітряну оборону. Від Німеччини надходять запевнення стосовно того, що до кінця цього року, у грудні, Україна отримає ще дві системи «Айріс-Т». Це сучасні, як ми знаємо, системи ППО середньої дальності, і малої середньої дальності, які дозволяють збивати не тільки шахеди, але дуже успішно працюють проти крилатих ракет ворога системи «Айріс-Т». І от, зокрема, керівник спеціального штабу із питань підтримки України в Міністерстві оборони Німеччини генерал-майор Крістіан Фройдінг заявив у розмові з журналістами вчора про те, що Україна до кінця 2024 року отримає від Німеччини дві системи протиповітряної оборони «Айріс-Т» малої і середньої дальності. Генерал Фройдінг зазначив, що протягом останніх днів Німеччина передала Україні артилерійські гаубиці «Панцергаубіцен 2000», танки, бойові машини піхоти «Мардер», а також розпочали програму безпілотних ударних безпілотників. І от ці нові системи, ще дві системи наступні «Айріс-Т», які Німеччина запланувала Україні передати, прийдуть до Різдва, як заявив генерал Фройдінг, тобто до кінця грудня вони будуть передані. Але наша підтримка для України, каже пан Фройдінг, триватиме і після Різдва, і після 1 січня, після 21 січня і 23 лютого, саме такі дати він називав у своїй відповіді. Йде мова про те, що можуть у лютому відбутися федеральні вибори в Німеччині, саме тому, власне, говорить про лютий місяць і про завершення, власне, зими пан Фройдінг стосовно підтримки України. Тобто йде мова про те, хто би не очолив німецький уряд, як би не сформувалася урядова коаліція, Німеччина продовжить Україну підтримувати незалежно від політичних різноманітних ситуативних обставин, які змінюються. І нагадаю, що на початку вересня канцлер Олаф Шольц оголосив про те, що Німеччина загалом замовила 17 систем ППО «Айріс-Т» для України. Йдеться про 8 систем середньої дальності SLM і також про 9 малої дальності SLS. Тобто поступово Німеччина цю програму виконує, виробляє ці системи, передає їх Україні, за що величезна подяка нашим німецьким партнерам, попри те, що в нас час від часу проскакує, що називається в українському суспільстві і медіапросторі, скепсис, якась критика стосовно уряду Німеччини, ненадання Таурусів, інші проблеми і питання, які от ми постійно дискутуємо, обговорюємо у контексті німецько-українських стосунків, але стосовно якраз такої регулярності підтримки України, стосовно посилення протиповітряної оборони для України, тут Німеччині, як то кажуть, рівне немає, принаймні на європейському континенті. Це справді держава і суспільство, які перебувають серед лідерів підтримки України. І це треба визнавати, підкреслювати, нагадувати про це зрештою, бо в нас, як то кажуть, пам'ять коротка, за інформаційним потоком буває, забуваємо, хто і наскільки нас підтримав, допоміг, і впродовж цих майже 3 років повномасштабної війни залишається з нами. От Німеччина серед таких країн, і Україну постійно і, скажімо так, масштабно підтримують. Вже в нас новини з боліт так само надходять. На Ростовщині зафіксували дуже масований наліт безпілотників, дронів. Цієї ночі російське міністерство війни пише про те, що 24 безпілотники їм нібито вдалося зафіксувати і збити саме над Ростовською областю, але це не всі, далеко не всі дрони, які летіли в бік Росії, в бік Російської Федерації цієї ночі. Йде мова також про 5 безпілотників. Це лише є офіційні, звичайно, дані від так званого Міністерства оборони Росії озвучую. Тобто дані це, очевидно, не повні, просто дають нам уявлення про масштаб нічної атаки по Росії. Вже крім 24 безпілотників, які над Ростовщиною були зафіксовані, йде мова про 5 дронів над Брянською областю, 3 над Білгородською областю, 3 над Курською областю, ще один над територією Орловської області і ще один над територією Воронезької області. Тобто не можемо, власне, зафіксувати собі географію цієї атаки, а ця географія пролягає від півночі у кордонів України, які межують із Брянщиною, аж до півдня до Ростовської області. Тобто фактично майже усі оці прикордонні області, які з Україною межують, то фактично всі, тобто Брянська, Білгородська, Курська –
Ростовська області і ще Орловська, Воронезька, які прямо не межують, наскільки мені пам'ять підказує, з Україною. От всі вони були атаковані безпілотниками. Крім того, ще декілька дронів, про два повідомляє російське міністерство війни, було збито над нашим Кримом, який росіяни от анексували, окупували. Тобто бачимо, що приблизно півсотні дронів, принаймні за офіційною інформацією російського цього відомства, атакували Росію цієї ночі. Про влучання не повідомляють наразі. Тобто будемо зараз стежити за телеграм-каналами російськими, які, як правило, детальніше цю інформацію висвітлюють. Міністерство оборони Росії пише, що збитків якихось значних немає, але ну, маємо підозру, що це не так, що збитки такі є. Білий Дім тим часом вперше підтвердив, що дозволив Україні бити ракетами «Атакамс» по Росії. Це від Білого Дому перша така заява. Я нагадаю, раніше у бразильській пресі, у контексті саміту Великої Двадцятки, звучали коментарі з боку посадовців Державного департаменту США про те, що Україна має право і дозвіл бити далекобійним озброєнням по Росії. Зараз же вперше представник Білого Дому цю тему прокоментував публічно. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі, відомий нам своїми коментарями якраз на тему підтримки України і позиції США, під час брифінгу понеділок 25 листопада підтвердив, що Україна отримала дозвіл на удари далекобійними ракетами «Атакамс» по російській території. За словами Кірбі, США і справді змінили вказівки щодо застосування ракет «Атакамс», і тепер українці можуть використовувати ці ракети для ураження конкретних типів цілей. Це цитати. США справді змінили вказівки. Цитата із заяви Кірбі, що Україна може використовувати для ураження конкретних типів цілей ці ракети. Які це конкретні типи цілей, пан Кірбі не уточнив. «Атакамс» Україна може, за словами Кірбі, використовувати для самозахисту у разі негайної необхідності. І зараз зрозуміло, що саме це і відбувається у районі Курська і в Курській області, повідомив Джон Кірбі. Тобто Україна ну, проводить захисну оборонну операцію на Курщині і от використовує «Атакамси» саме із такою потребою, оскільки із російських литовищ, командних пунктів плануються агресивні операції загарбницькі проти України і здійснюються, зокрема, із застосуванням авіації. І от удар по аеродрому Халіна біля Курська, який відбувся напередодні, це якраз прояв такої крайньої необхідності щодо самооборони, самозахисту України. Ну і також Джон Кірбі заявив, що залишає США за українською стороною право говорити самим, як вони використовують «Атакамси», як визначають цілі, для чого використовують ці ракети і наскільки добре вони це роблять. США цих деталей коментувати не буде, тобто конкретні там застосування, удари по російських об'єктах Сполучені Штати коментувати не збираються. Це справа вже українського уряду, українського війська, президента, і от, власне, від них варто очікувати подібних коментарів. Слова Джона Кірбі – це справді перше підтвердження з боку Білого Дому, з боку адміністрації президента США стосовно використання атакамсів якраз по російській території. І це відбувається у нас фактично віднедавна. Таких ударів у нас, щоправда, від кінця минулого тижня було вже декілька. Це варто якраз зауважити. І ці удари були дуже успішними. Ми бачимо, що, власне, Україна застосувала «Атакамси» для того, аби знищити російські системи ППО, а також вдарити по Брянській області по складу арсеналу боєприпасів. Це теж було успішне застосування. В Курській області ми знаємо про знищення ЗРК С-400. Вчора надійшли повідомлення якраз російські телеграм-канали, зокрема, досьє шпіона, відоме своїми інсайдерськими такими повідомленнями, написали детально у цьому телеграм-каналі про знищення російської системи С-400 в Курській області і, зокрема, про ліквідацію в цьому контексті 5 російських офіцерів у званнях від майора до лейтенанта, які обслуговували і були екіпажем, по суті,
цього російського ЗРК. Було знищено дві пускові установки, також радіолокаційну станцію. Ну, а ще Україна завдала удару атакамсами. Ми це зараз бачимо на своєму екрані, на наших екранах, по аеродрому Халіно, литовищу біля Курська, який використовувався саме як аеродром підскоку росіянами. І вже дослідники, дослідники, такі як Татарі Гамі та інші, написали детально про цю операцію. Власне, дослідили вони останні супутникові знімки перед атакою, які свідчать про те, що росіяни і далі використовували активно цей аеродром Халіно, позивний Восточний, для того, аби там, власне, обслуговувати і готувати до ударів по Україні свою авіатехніку, бойові літаки, гелікоптери. На цьому аеродромі також будували сховище для таких літаків, причому капітальні такі споруди із бетону. І от Україна завдала удару по цій авіатехніці і майданчиках базування чи тимчасового перебування таких літаків, якраз от напередодні, вчора вночі, якраз вже з'явилося вчора також і відео підтвердження того, що це були саме атакам, це характерні вибухи, розриви касетних боєзарядів цих ракет балістичних, ми якраз побачили. Ну, тим часом Росія вчора, власне, продовжила такі терористичні, звірячі свої абсолютно удари по наших містах. Зокрема, по Одесі прилетів російський «Іскандер», дві ракети «Іскандер» росіяни вистрілили у бік Одеси. Одну було збито, цю ракету випущено, інша, на жаль, вдарила посеред міст. І ось ми бачимо кадри із Одеси, понищених будинків. Це наслідки якраз цієї атаки, яка зруйнувала декілька будинків. Ну і, власне, дуже багато людей постраждало, там, в тому числі дітей зачепило. Президент Зеленський говорив про це у вечірньому зверненні до нації, до українського народу, і запевнив, що буде відплата росіянам за такі терористичні удари по Дніпру, по Харкову, по Одесі, по наших містах і кабами, і балістикою. Послухаємо пряму мову президента. Зараз вже завершились рятувальні роботи в місцях влучання російських ракет. Харків, 25 людей постраждали. Удар попередня С-400. Одеса, 11 людей постраждали. Удар попередній «Іскандером». По цивільній інфраструктурі, по звичайній житловій забудові. Усім, хто постраждав, надано необхідну допомогу. Я вдячний кожному, хто допомагає. Ми відповімо Росії обов'язково на все, що вона робить. І важливо, щоб такі удари, кожен з них, не залишились без належної відповіді, не лише нашої. Не повинно бути навіть натяку на нормалізацію російського терору, на звикання до нього. Отже, відплата і відповідь за ці російські терористичні удари обов'язково буде. Саме про це говорив президент Зеленський вчора у вечірньому зверненні. І важливо, що Україна має чим відповідати ворогу. Ракет, якими ми будемо бити по ворогу високоточних, стає все більше. Про британські ракети, які для України передають якраз із Лондона наші партнери із Об'єднаного Королівства, ми поговоримо детальніше трохи згодом. Ну, а зараз ще про українські міста, які страждають від ворога, зокрема про тимчасово окуповані території поговоримо, оскільки у нас днями з'явилася резонансна заява одного із народних депутатів, члена Комітету Верховної Ради з питань прав людини, деокупації, реінтеграції тимчасово окупованих територій, Максима Ткаченка, який заявив в одному із інтерв'ю такі дані, що вже близько 150 тисяч внутрішньопереміщених осіб, українських громадян, вимушено повернулися на тимчасово окуповані території і, власне, зробили це через те, що не знайшли себе у житті, скажімо так, на українських територіях, які Україна контролює зараз, так? Тобто на вільних від ворога, від окупанта територіях люди не змогли знайти себе і змушені були повертатися. Ну і цей же народний депутат заявив, що із 200 тисяч маріупольців, які залишили своє місто, за його даними, до 70 тисяч теж повернулися до Маріуполя. Наскільки ці дані відповідають дійсності, які реальні причини, власне, повернення тих людей, які тікали, покидали свої домівки в ході бойових дій, в ході окупації Маріуполя, от зараз вони вимушені повертатися і приймають таке непросте, очевидно, рішення. Про цю тему спілкуємося з Петром Андрющенком, радником міського голови Маріуполя. Пане Петре, я вас вітаю, доброго ранку і слава Україні. Героям слава, доброго ранку.
Отже, ті дані, які озвучив нардеп Ткаченко, на вашу думку, чи вони от реалістичні, чи вони підкріплені, скажімо так, якимись об'єктивними фактами, підтвердженнями? І от чому так відбувається, що от тисячі людей все ж таки вимушені повертатися до розбитого росіянами міста, де ну фактично нормального життя немає, там не функціонує нормально нічого, ну і взагалі панує атмосфера такої тоталітарності, ворожості, ну і загалом окупації міста. Ну, я не можу підтвердити ті цифри, які озвучив народний депутат, скажімо прямо, тому що навіть його цифри трохи різняться з його ж цифрами. Перша його цифра була озвучена, мені здається, в серпні, і вона дійсно ближче до реальності. І навколо цих 100 тисяч, 100-130 тисяч, які повертались українців загалом на окуповану територію за останній рік, все крутиться. Однак от з серпня до листопада вже 150 тисяч озвучувати, ну це занадто. Так само, як і 70 тисяч маріупольців, це точно не відповідає дійсності. Які цифра, знову ж таки, 200 тисяч маріупольців, які виїхали з міста. Тому що, насправді, точної цифри, скільки людей виїхало з Маріуполя і куди, досі немає. Тут є певні проблеми, тому що частина людей була депортована. Близько 70 тисяч депортовано було на територію Російської Федерації. Окрім того, самостійно люди виїжджали на територію Російської Федерації. Знову ж таки, ми досі не розуміємо, в якої кількості. Ну і саме головне, тут немає фактично того обліку, скільки людей виїхало з Маріуполя на територію України. Тому що єдиний пункт пропуска був, який обслуговував Маріуполь, Бердянськ, Токмак, Васильівку, Мелітополь. Ну, по суті, окуповані південь Донецької області, окупований південь Запорізької області. Він був єдиний в Запоріжжі. Всі ці цифри у підсумку до оголошення і до загального обліку опинились тоді в офісі, по суті, віце-прем'єра пані Верещук, наскільки я розумію, після того, власне, ніхто ці цифри не знає. І нікому вони не були не доведені, не озвучені. Тому, наприклад, коли Маріупольська міська рада рахує цифри якісь і каже про якісь відсотки, вона відштовхується від тої кількості людей, які стоять на обліках в гуманітарних центрах «Я Маріуполь», або які у тому числі звертались до центрів, або взагалі звертались до Маріупольської міської ради, є точне підтвердження, що вони знаходяться на території України. Це на порядок менше, ніж ті цифри, які озвучує депутат, тобто ми можемо казати десь 70-100 тисяч. Такі дані облікові, скажімо так. Да? Ясно, що людей більше на територію України виїхало, більше проїхало потім на територію Європейського Союзу. Достеменно скільки? Ну, це невідомо. Ці цифри, повторюсь, є, мають бути в наших державних органах, але ми їх досі не чули. Щодо цифр, щодо повернення маріупольців, ну, знову ж таки, це не 70 тисяч. Тими даними, якими ми оперуємо, складаючи все докупи, по суті, і рахуючи, і в першу чергу ми беремо дані і тенденції, які нам є з наших інсайдів і від нашого спротиву в Маріуполі, ми можемо казати, що порядок цифр десь там на рівні 30, від 20 до 40 тисяч, давайте так я скажу, було повернення в Маріуполь, по суті, і значна кількість людей виїхала, значна кількість залишилась жити. А от до того, що спонукає людей повертатись, в принципі, українців на окуповану територію, тут причина, по суті, одна. На верхів'ї стоїть це відсутність, по суті, житла. І фактично, я чув заяву, що житло є, але дуже хотілося подивитись, де і для кого воно є, тому що для внутрішніх переселенців на житла нема. Ну і, мабуть, що для того, щоб завершувати по цифрах, знаєте, у нас всі люблять цифри. Є цифри, які офіційно озвучені, які просто демонструють всю кризу, насправді, і дають яскраву, мені здається, відповідь на всі питання одночасно. Рік тому, по суті, станом на серпень-вересень 2023 року нас отримувачів допомоги від держави, ці самі 2 тисячі гривень, було близько 4-4,5 мільйонів українців на території України. Вже станом на березень, коли остаточно було скасовано виплати для абсолютної більшості, отримувачів таких виплат було близько 1,5 мільйона українців. Тобто майже 3 мільйона українців, це за офіційними даними нашого Мінреінтеграції, позбулись таких виплат. І їх життя точно не стало кращим, погодьтесь. І от яка доля подальшого цих українців, ну це велике питання. І знову ж таки, якщо порахувати навіть ті 100 тисяч, які повернулись і
навіть якщо вважати, що вони повернулись назавжди на окуповану територію, від 3,5, ну, від 3 мільйонів, це не такий вже і великий відсоток, якщо подивитись. Тому дійсно люди, в людей рветься терпець, хто повертається в першу чергу. В першу чергу основна більшість людей, які повертаються так, щоб залишатися на окупованих територіях, це 50+, 50-50+. Тому що люди в цьому віці, ну, дуже складно знайти себе і почати нове життя без житла, без нічого на території України на сьогоднішній день, враховуючи, що здебільше кваліфікацій, які притаманні, зокрема, маріупольцям, які виїхали з окупованого Маріуполя, ну, в такої кількості потреба на сьогоднішній день на території України немає. У нас немає потреби в такої кількості портовиків, немає потреби в такої кількості машинобудівників, немає потреби в такої кількості металургів, а люди мають десь працювати. Тому вони змушені йти на простий, фактично фізичний труд, саме низькооплачуваний, а цього не вистачає навіть для того, щоб винаймати житло на території України. А якщо переїжджати в інші громади, в селища, в села і таке інше, там, де житло набагато дешевше, там постає інше питання. Там просто немає роботи, і ти, в принципі, позбавляєшся будь-якого доходу. Все це спонукає, по суті, людей приймати непрості рішення і пробувати повернутися в окупований Маріуполь, наприклад, да, враховуючи, що там не просто зберіглося житло. Ну і знову з того боку несеться, і якось воно знов-таки затирається в нас в інформаційному полі всіх цих заяв, але я скажу, що одним з основних агітаторів до повернення, особливо для цієї вікової категорії, є наші українці, які є пенсіонерами. Чому? Тому що на окупованих територіях вони досі отримують дві пенсії. І коли в нас кажуть, що в нас війна і в нас немає ресурсу, певні офіційні особи, дуже хотілося би спитати, а коли в нас закінчиться ресурс виплачувати другу пенсію і утримувати людей на окупованих територіях в такий спосіб? Або чесно визнати, що ми це будемо робити до перемоги, до деокупації, або до якого, я не знаю, до якого стану. Власне, це дійсно працює, тому що це людське, знаєте, як то кажуть, радіо, і коли тобі нема що їсти, по суті, да, нормально, нема за що жити, нема за що знімати житло, рано чи пізно в такому психоемоційному стані, в якому ми всі знаходимося, людина просто може прийняти абсолютно нелогічне, абсолютно нерозумне, але абсолютно емоційне рішення і поїхати на окуповані території, вважаючи, що там може бути краще. Ну, власне, тому не менше половини людей повертаються потім звідти. Не всі повертаються в Україну, дехто повертається, і, мабуть, що більшість в країни Європейського Союзу, які ще надають допомогу нашим українцям. Але, ну, цей перший крок – поїхати, да? Він от спонукає людей саме через такі реалії, про які я розповідаю. Власне, згаданий вже нами нардеп Максим Ткаченко згодом спростував свої власні заяви. Він виправився, сказав, що висловився некоректно і хоче спростувати свої слова. Проблема, тобто, існує, але не в тих масштабах і не з тими статистичними, мовляв, даними в лапках, які озвучив Максим Ткаченко. І, ну, причини ви назвали, які спонукають людей, власне, повертатися і дійсно повертатися, ну, фактично, в такі лап от до окупанта і намагатися там пристосуватися і жити якось непомітно, так, більш-менш, скажімо так, спокійним життям, наскільки це можливо. А який вихід з цієї ситуації? Бо коли ми констатуємо, що немає житла для внутрішніх наших переселенців, для наших же громадян, немає роботи, ну, це питання, які в умовах війни державі виглядає так, що непосильно вирішити. Чи все ж таки такі програми можна здійснювати, реалізовувати навіть в тих умовах, в яких ми зараз перебуваємо? Безумовно, можна. Ну, є певні рішення, є певні пропозиції, навіть є щонайменше два законопроекти лежать в Верховній Раді вже понад рік, які б мали вирішити це питання. Насправді, ну, по-перше, да, щодо ресурсів, щодо житла. Мова, коли йдеться про житло, по суті, мова йдеться навіть не про квартири, мова йдеться хоча б про тимчасове житло, де можуть безкоштовно, фактично, до кінця війни знаходитись внутрішньо переміщені особи, поки не буде остаточно вирішено питання, ну, в принципі, тотально щодо людей, щодо соціалізації, щодо деокупації, відновлення і таке інше. Про яке житло йдеться мова? В будь-якому великому місті, будь-то Київ, Дніпро, не знаю, Львів, Одеса,
Полтава, будь-яке місто візьміть, тут достатньо житла, насправді, які належать державі у тому чи іншому вигляді, будь-то вищі навчальні заклади, будь-то якісь підприємства, будь-то якісь інша нерухомість, яка може бути переобладнана, наприклад, під гуртожитки. Гроші на переобладнання під гуртожитки є не в державі. Міжнародні партнери, безліч міжнародних організацій, з якими ми у тому числі співпрацюємо постійно, починаючи з Організації Об'єднаних Націй, які б вони там не були, і закінчуючи купою гуманітарних місій, які працюють на території України на сьогоднішній день, вони готові вкладатися в реінновацію, у відновлення і в ремонт цього житла. Питання в тому, що немає механізму передання цього житла для внутрішньо переміщених осіб. Держава, державні органи на місцях не хочуть брати на себе цю відповідальність. Якщо провести інвентаризацію, яку там систематично ми проводимо, у тому числі, я скажу, що мова йде про десятки житла, які можна там в умовах війни навіть до півроку привести до такого стану, що там людям буде жити достатньо комфортно. Повторюсь, мова не про квартири, мова, в принципі, про житло, яке для того, щоб люди жили. Це, називайте як хочете, да, за аналогією, це може бути, як раніше були комуналки, гуртожитки, там, малосімейки в нас такі були свого часу. Але оцього тимчасового житла достатньо для того, щоб люди поки жили. Що робити далі? Треба, знову ж таки, да, програми переорієнтації, у тому числі від держави під державні закази, зокрема, можливо, під військово-промисловий комплекс. Чому ні? Наші люди звикли працювати безпосередньо по смінах, наші люди здатні працювати на конвеєрах і там, де можуть, так ідуть працювати. Здебільшого, принаймні, там, металурги, наприклад, наші, або машинобудівники. Чому ні? Ну, але в цей бік ніхто не бачить. Була якось там минулого року зустріч, ми спілкувалися з міністром економіки про це, і повірте, там дуже іноді там складно з розумінням, тому що оцінки людей, що люди не будуть так робити, вони виходять з того, ну, кола спілкування, з кола життя, де люди знаходяться на сьогоднішній день. Тобто, ну, наприклад, уряд сформований найбільш з киян, це, ну, не хочу нічого сказати, йому складно пояснити, що для маріупольця це нормально працювати по смінах і нормально працювати на конвейері, наприклад. Тому питань, як це зробити, і рішень, їх явно більше одного. Вони явно є, вони не потребують значного ресурсу, от я наголошу просто на цьому. Це не ресурс, який потреба от держави, купа грошей витратити. Я не знаю, той тисячі гривень, яку зараз будуть всім роздавати за зиму, да, вистачило, щоб запустити принаймні одну, дві, три програми до соціалізації внутрішньопереміщених осіб по Україні на сьогодні, до сьогоднішніх реалій, для того, щоб поставити цей економічний і психологічний кордон, по суті, перед поверненням людей в окупацію. Або, в принципі, ми от розмовляємо постійно про окупацію, але чому ми забуваємо, яка кількість людей продовжує виїжджати за територію України в евакуацію, там, на територію Європейського Союзу, і з часом постане таке саме питання, як їх повертати додому, власне. І це комплексне питання. Тому, повторюсь, є ресурс в держави, просто його треба оптимізувати і почати працювати саме на його ефективне використання, а не відмахуватись від того, що така проблема існує. Якщо ви поговорите з будь-ким з внутрішньопереміщених осіб, з тими сотнями, тисячами людей, з якими ми спілкуємося щодня, в принципі, ви почуєте те саме, що наші внутрішньопереміщені особи, не маріупольці, всі внутрішньопереміщені особи відчувають себе, як, знаєте, як людина-невидимка, іначе тебе не існує. Тобто настільки намагаються проігнорувати дійсно це існує, тому що простіше сказати, що тобі нема, аніж вирішувати це питання на сьогоднішній день. Ну і знову повертаюся до болючих питань, що заважає провести верифікацію наших пенсіонерів і вирішити, яку кількість грошей ми не віддаємо на окуповані території. Відсутність там фінансування наших пенсіонерів – це теж засіб, який стане на заваді повернення. Тому що однієї російської пенсії не вистачить для того образу життя, в якому зараз там знаходяться пенсіонери. А пенсіонери на окупованих територіях, ну, принаймні в Маріуполі, я відверто це скажу, це люди, абсолютною більшістю яку, живуть досить нормально завдяки цієї пенсії. І вони, ну, відчувають себе повернувшимися в якусь молодість, в радянські часи і таке інше. І їм вистачає нормальне на життя, на відміну від тих людей працездатного віку, в яких там немає роботи і знову там нова хвиля безробіття. Тому або ми вирішуємо це питання, або ми подалі
далі граємо в цю гру в позу страуса і робимо вигляд, що в нас немає проблем, і ці проблеми не накопичуються, тому можна їх не вирішувати. Петре, дякую вам за такі думки і пропозиції. Нам справді потрібні рішення, орієнтовані на людей і для людей, для того, аби це болюче питання вирішити. З Петром Андрющенком ми спілкувалися в нашому етері про проблему власне внутрішньо переміщених наших громадян, людей, які були вимушені покинути свої домівки, і частина з них повертається зараз на тимчасово окуповані території через те, що відчувають значні труднощі із адаптацією, із продовженням свого життя от уже на території України поза межами свого дому, який вони через війну втратили. Інше питання, яке сьогодні ми обговорюємо з самого ранку, інша тема – це удари шахедами по наших містах. І от є повідомлення про те, що в Київській області уламки дронів пошкодили приватні багатоквартирні будинки в 4 районах Київщини. Це я не про місто Київ говорю, а про регіон загалом, про область. Але от без значних якихось руйнувань, просто пошкодження внаслідок падіння уламків збитих шахедів. І ці ушкодження незначні, як от дані від поліції і фото, які поширює поліція, нам підказують. Тим часом у Тернополі ситуація гірша з інфраструктурою. Там внаслідок ударів шахедів були пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Не було електроенергії і водопостачання централізованого ще зранку в місті. Про те, яка ситуація зараз на цю секунду, на цю хвилину, запитуємо нашої колеги Зоряни Яремишин, регіональна редакторка порталу «Західнет» і кореспондентка 24-го каналу разом із нами. Зоряно, вітаю. От ви у Тернополі. Хотів би запитати, яка ситуація зараз у місті після важкої ночі. Доброго ранку. Ситуація наступна про те, що міський голова повідомляє досі про проблеми з електроспоживанням в місті Тернополі. Місто практично відключене від електроспоживання. Також не курсує, звичайно, що не курсує громадський транспорт, це тролейбуси, це електричний транспорт. Але міська рада дала вказівку, щоб на ті маршрути, де були забезпечені електротранспортом, запустити багато автобусів, щоб люди могли добратися все-таки до роботи, також дітей довести до школи і садочки. Щодо шкіл, садочків, то вони функціонують в звичному режимі. Навчальний процес почався, люди завели дітей у дитячі навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади. Там, де школи і садочки також не мають електропостачання, то вони будуть працювати на електрогенераторах. Щодо водопостачання, то, звичайно, є проблеми. Містяни повідомляють масово про це в соціальних мережах. В комунальному підприємстві «Тернопільводоканал» зазначили, що роблять усе необхідне. Деякі підстанції будуть переведені на потужні генератори для того, щоб забезпечити тиск води в помешканнях. Ну і звичайно, що перевіряють усі служби, де впали, шукають уламки шахедів, де саме вони впали, адже ніч у нас була дуже складна. Я особисто чула десь буквально 5 вибухів, це працювали ППО, працювали, реагували бригади спеціальні, які виїжджали, виявляли ці шахеди, які летіли на Тернопіль і околиці, і їх намагалися збити для того, щоб не ці БПЛА не потрапили в об'єкти критичної інфраструктури. Але так, в Тернополі є величезні проблеми наразі через цю атаку з електропостачанням. Якщо коротенько, в нас ще буквально хвилина часу, то є коментар для телебачення мера міста Сергія Надала. Він повідомив, що в Тернополі найгірша ситуація з електроенергією за весь час повномасштабної війни проти Росії. От ви, як тернополянка, можете підтвердити чи спростувати, чи уточнити ці слова, чи вже були подібні ситуації в місті? Подібних ситуацій не було. Дійсно, електрики практично немає в кожному мікрорайоні Тернополя. Ну і, звичайно, через те, що немає електрики, немає і мобільного зв'язку стабільного. Тобто люди десь можуть дозвонитися, десь не можуть дозвонитися. Відключили повністю ліфтові системи, тобто багатоповерхівки, люди повинні не користуватися ліфтами. Це я пам'ятаю, що це було на початку повномасштабного вторгнення, коли ліфти відключали від електропостачання. Але тоді такої ситуації, що
електрики повністю в місті не було, не пам'ятаю. Розуміло. Ну що ж, ми тернополянам бажаємо стійкості, аби ці всі труднощі і незручності якнайшвидше були вирішені, і світло повернулося в домівки у кожного мешканця міста Тернополя. Зоряно, дякую за включення. І бачимо, що сьогодні от у Тернополі ситуація зранку складна після шахедного удару росіян по місту. Зараз робимо коротеньку перерву, друзі, і повернемося за декілька хвилин, аби обговорити інші важливі теми і події дня. І зараз же вшановуємо пам'ять наших героїв, полеглих у війні проти росіян, і маємо хвилину мовчання.